Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Учасники російсько-української війни та переселенці відсьогодні можуть подавати заяви на отримання пільгового кредиту для придбання житла. У Мишковичах і Великих Бірках запрацювали цілодобові пункти обігріву. 600 пар взуття принесли тернополянки на театральний майдан міста. Так намагалися привернути увагу до проблеми насильства над жінками. До Міжнародного дня людей з інвалідністю у Тернополі організували фестиваль «З вірою у майбутнє». Сьогодні учасники АТО, ООС та переселенці можуть подавати заяви на отримання пільгового кредиту для придбання житла. Зареєструвалися близько 20 осіб, повідомив директор Тернопільського управління Держмолодьжитло Андрій Козак. Подробиці в сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Любов Сисак – дружина учасника АТО. Разом з чоловіком та двома дорослими дітьми мешкають на 18 квадратних метрах у гуртожитку. Сьогодні прийшла, аби зареєструватися для отримання пільгового кредиту. Досить хороші умови для того, щоб отримати своє житло, яке давно чекається, і не було можливостей таким, щоб і самим купити, і по державному кредитуванню всякі нюанси бувають, що не підходять одній чи другій сім'ї. І пробуємо, ми надіємося, що вже будемо скоро в своїй домівці. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. До Тернополя разом з сім'єю переїхала у 2014-му. Сьогодні є радницею соціальної згуртованості в Тернопільській області. Це житло можна придбати в будь-якому куточку України. Закликаю кожного переселенця зареєструватись і стати в чергу на цю програму, тому що вона дійсно дає можливість отримати собі те житло, яке ви хочете, і на пільгових умовах. Директор Тернопільського регіонального управління Держмолодьжитло Андрій Козак розповідає. Це є нова бюджетна програма, яка полягає в тому, що за рахунок коштів державного бюджету будуть надаватися кредити внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО. Це є мова, йде про кредит під 3% річних від залишкової суми на термін до 20 років, але не більше час виходу на пенсію. Розрахунок площі на отримання кредиту йде 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї плюс 10,5 на сім'ю. Вартість квадратного метра для Тернопільської області не повинна перевищувати 16 600 ринок. За словами Андрія Козака, зареєструватися для участі в програмі можна безпосередньо в управлінні або в режимі онлайн. На цьому ж таки сайті центральному, внизу сайту є карта України, де знаходимо Тернопільську область, відкривається сторіночка Тернопільського регіонального управління. І в розділі «Житлові програми» знаходимо кредит для ВПО та АТО. Відкриваємо цей розділ. В даному розділі є викладені всі матеріали, які стосуються загальної інформації, умов отримання необхідних документів по цій програмі. Відповідно, для того, щоб електронно зареєструватися в розділі «Подати заяву анкету», яку відкриваємо, є викладена інструкція, зразки заповнення, повідомлення про обробку персональних даних. Бажаючим скористатися електронною реєстрацією необхідно стягнути, скачати заяву про наміри отримати кредит, анкету громадянина кандидата і, якщо це є сім'я, то також анкети членів сім'ї громадянина кандидата. Ці бланки заповнюються від руки розбірливо, тоді скануються або з допомогою смартфона робиться PDF-варіант, відправляється на нашу електронну пошту. Протягом дня ці документи будуть оброблені. Зареєструватися для участі у програмі «Держмолодьжитло» можна до 18-ї години 5 грудня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це перша програма пільгового кредитування житла для учасників російсько-української війни та переселенців за фінансування державного бюджету. Гроші розподілятимуть відповідно до кількості зареєстрованих в регіоні осіб, повідомив Андрій Козак. За його словами, скільки осіб в Україні подали заяви у перший день реєстрації, стане відомо завтра. На Тернопільщині запрацювали перші два цілодобові пункти обігріву. Це стаціонарні пункти у Мишковичах і Великих Бірках Тернопільського району. В одному із них побувала наша знімальна група.
Позаду мене Великобірківське стаціонарне відділення Тернопільської районної лікарні. Тут знаходиться один із пунктів обігріву, він розташований на другому поверсі. Перед тим, як потрапити до пункту обігріву, люди звертаються у приймальне відділення, каже працівниця цього відділення Галина Пастух. Якщо до нас поступає така людина, ми кличемо чергового лікаря. Черговий лікар тоді дивиться, оглядає його. Я оглядаю, дивлюся, чи є педикульоз, чи треба, є часом, що треба помити. Миємо, обробляємо. Черговий лікар дивиться, яку допомогу треба надати, і тоді вже в пункт обігріву. Цей пункт обігріву розрахований на 5 осіб, каже заступник головного лікаря з лікувальної роботи Віталій Сахан. За його словами, тут можна випити чай із печивом, є ліжка і шафки, куди можна покласти речі. Є така пора, коли є 2-3 чоловіки, є такі дні, тижні, що немає нікого. Вони в нас не затримуються. Це люди, які перебувають від декількох годин і до 6-8 годин максимум. Вони потім самі йдуть, їх тут ніхто не реєструє, не виписує, не приписує. Загалом в області є понад 190 стаціонарних пунктів обігріву, каже заступник начальника обласного управління цивільного захисту Володимир Фаріончук. За його словами, вони запрацюють, коли середньодобова температура по області буде нижче 10 градусів морозу. У кожному районі визначені місця пунктів обігріву, які з настанням холодів будуть функціонувати в робочому режимі. Будуть працювати в області соціальні патрулі, які будуть виявляти тих, кому потрібна допомога при низьких температурах. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Софінської, середньодобова температура до кінця тижня буде від 1 до 3 градусів морозу. Найближчий час ми очікуємо, що найхолодніша ніч буде ніч 4 і 5 грудня. Ми очікуємо зниження температурних показників до мінус 5-7 градусів. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами заступника головного лікаря Великобірківської лікарні Віталія Сахана, наразі до їхнього пункту обігріву ніхто не звертався. І ще один стаціонарний цілодобовий пункт обігріву у Тернопільському районі розташований у Мишковичах в геріатричному відділенні Центральної районної лікарні, що на вулиці Надрічна, 23. 600 пар жіночого взуття принесли тернополянки на театральний майдан міста. У такий спосіб вони долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповіла ініціаторка акції Яна Шкуратова. За її словами, за допомогою акції хочуть привернути увагу суспільства до насильства над жінками. Акцію розпочали з прослуховування аудіозапису з історіями жінок, які зазнали насильства. Одного дня, коли чоловік був на роботі, Оксана зателефонувала до мобільної бригади у своєму місті. Номер підказала знайома, коли побачила мене в один із тих днів, коли мій чоловік був не в гуморі, розповідає жінка. Тернополянка Юлія Гочанська принесла 4 пари взуття. Щоб підтримати жінок, які стикаються з насильством у сім'ї. Ініціаторка акції Яна Шкуратова розповіла, що символізує жіноче взуття та як його збирали. Кожного року в Україні гине від насильства близько 600 жінок. І таким чином ми хотіли візуально показати масштаб цієї проблеми. Мені вислали навіть з Івано-Франківської області цілу сумку жіночого взуття. Фонд добрих людей дуже багато нам привіз. І люди, я бачила, що підносили. Під час акції тернополянкам роздають брошури. В них написано, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або ж стали його очевидцями. В поліцію в першу чергу 102 телефонувати. Так само можна звертатись на гарячу лінію з попередження домашнього насильства, управління сім'ї та молоді Тернопільської ОДА. Якщо людина постраждала фізично, то звертатися, звичайно, до лікарні та поліклініки, звертатися до Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. До акції також долучилися 15 членкинь Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія». Очільниця осередку Оля Шахін розповідає, жінки, які зазнали насильства, можуть звернутися до їхньої організації. Вже було 3 звернення, каже Ольга Шахін. Звертаються переважно жінки такі, які не можуть всім розказати. От вдома навіть був такий випадок, що жінка прийшла до нас, її будинок власний. Її чоловік збиває, виганяє її з дому. Вона викликає поліцію. Так, поліція приїжджає. Але так як вона каже, з нею зробили співбесіду і все. Побуття вона немає, того що немає слідів. А вигнав і вигнав. Ну і хто докаже? Справді вона дала їй підтримку і звернулась поліцію. І на сьогоднішній день ми готовимо судову справу.
Також членкині Дії показали соціальний ролик про насильство. Привіт. Я телефон дома забув, а мені треба негайно подзвонити. В поліцію. Ні домашньому насильству. Не будь байдужим. Подзвони. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло більше 4 тисяч повідомлень про домашнє насильство, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. За його словами, 3880 з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики виїжджає мобільна група. Їхні обов'язки – задокументувати факт адміністративного правопорушення, яке передбачене статтею 173 2, тобто домашнє насильство. Встановити кривдника, встановити потерпілу особу, при підтвердженні факту домашнього насильства скласти адміністративний протокол, винести терміновий заборонний припис і вжити всіх заходів щодо припинення факту домашнього насильства. Має в санкції статті як штраф, так і громадські роботи, адміністративний арешт. Взуття, яке зібрали на площі, передадуть до соціального магазину «Одежина», каже Яна Шкуратова. Він працює на вулиці 15 квітня в Тернополі з 5 грудня 2017 року. За словами Яни Шкуратової, за цей час цього магазину передали понад 33 тонни речей малозабезпеченим людям. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» триває з 25 листопада до 10 грудня, розповів Дмитро Адамович. За його словами, 8 грудня на театральному майдані працюватимуть поліцейські. Вони розповідатимуть тернополянам про насильство та куди звертатися за допомогою у випадку насильства. 57-річну жінку збили на пішохідному переході в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Аварія сталася сьогодні близько 7-ї години. Про це повідомив заступник начальника відділу слідчого управління Нацполіції області Олександр Марченко. За його словами, водій легкового автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху, щоб об'їхати авто, яке зупинилося перед пішохідним пішоходом, і збив жінку. 24-річний мешканець Бучицького району, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючи по вулиці Миколинецькій міста Тернополь, допустив наїзд на мешканку селища Березовиця, яка переходила дорогу. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди потерпіла, загинула на місці пригоди. У чоловіка, який збив пенсіонерку, взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за другою частиною статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Вона передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав, каже Олександр Марченко. У Тернополі відбувся фестиваль творчості дітей з інвалідністю з вірою у майбутнє. У подолянах провели майстер-класи та концерт. Фестиваль організували, щоб допомогти розкрити таланти дітей, розповіла співорганізаторка заходу Оксана Гоменюк. Захід провели до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначають сьогодні. Ми на фестивалі для дітей з інвалідністю з вірою у майбутнє. За цим столом майстриня Галина Михальська вчить дітей бісероплетінню. У нас є такі кульки, ми плетемо на них сіточку, потім ми її одіваємо, зв'язуємо і виходить така кулька новорічна. Ольга Петрук на фестиваль приїхала з Вишнівця, з Баранського району. Можна навчитися багато всього, чого ти ще не вмієш. Так, то я вдома собі пробую, бісером вшиваю картини, виходить. Я роблю отак. Тут треба взяти пінопластовий шарик і оббивати його вовною. І потім таким самим чином скручувати вуха, очі, ніс. Матір Давида Андрушчука Алла – голова Кременецької громадської організації «Зоря надії». Каже, з Кременця на фестиваль приїхали 44 дитини з інвалідністю. Це для нас щось таке нове, знаєте, спілкування з дітками, з батьками, знайомства нові, нові можливості для наших діток, щоб вони побачили, що можна робити. Організаторка заходу Олена Коваль розповіла, учасників близько 300, майстер-класів – 10. Про затворче мистецтво, і ліпка пластиліном, і квіткотворення у нас вже є.
діти обирають, що їм більше до вподоби, що їм більше до душі, і розсаджуються по локаціях. Кирило Богданюк з Кам'янця-Подільського Хмельницької області каже, НКУ-стикою, малюванням восковими олівцями і праскою займається 6 років. Насправді я з самого дитячого будинку одного разу до нас приходила жіночка, волонтерша також, і вона показувала цю техніку. Мені стало цікаво. Я перший тиждень приходив, вона мені відмовляла, казала, ні, у тебе нічого не вийде, ти подивись на себе і взагалі, що ти можеш цими руками робити. Третій тиждень, вже 10-й тиждень. І після того ми вже знайдемо. Давайте так, якщо зараз беру праску в руки і вона мене падає, або я отримую опіки, то я більше ніколи не беру цю праску. Діана Ярошенко, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. Першокурсниці педагогічного університету Вірі Грабчук, 18 років. Вона навчається на перекладача, працює в Центрі іноземних мов. 2 роки тому заснувала благодійний театр «Покликання». У ньому за допомогою авторських творів збирають кошти на лікування та реабілітацію дітей з інвалідністю. У Міжнародний день людей з інвалідністю наша кореспондентка Марія Котенко поспілкувалася із режисеркою та волонтеркою. Це актова зала 14-ї школи. Тут учасники театру «Покликання» репетирують постановку «Як ми руйнували імперію» української дитячої письменниці Зірки Мендзатюк. Пішов Вуйко в театральну касу та й питає, чи є квитки на з'їзд колгоспників? Ні, Вуйку, нема. Кого любив Ленін? Багатих чи бідних? Звичайно, бідних. То він і зробив, щоб усі були бідні. Актори – старшокласники цієї школи. Режисер Віра Грабчук розповідає, для кого збирали кошти під час вистав. У нас тоді був знайомий, який був частково паралізований через хворобу Юра. Він був нашим ровесником. Ми зібрали для нього 9 тисяч гривень впродовж 2 постановок. І я знаю про те, що цього року в 11 класі він вже був на своєму випускному. Потім ми зібрали ще 3 тисячі для Олесі Струтинської. Це випускниця інтернату для слабочуючих, яка вже починала самостійне життя. Остання наша вистава «Пам'яті жертв Голодомору» мала на меті допомогти родині Загроді. Ці люди всиновили 8 діток з особливими потребами. Віра Грабчук каже, впродовж одного року вона навчалася у Сполучених Штатах Америки. За її словами, коли приїхала, запропонувала учням Тернопільського реабілітаційного центру вступити до театру. Рік проживала у США і отримувала всю необхідну допомогу. Тобто, ну, я відчула там себе абсолютно повноцінною людиною. І я дуже хотіла, аби в інших також була така можливість. Ми намагалися долучити до цього учнів з обмеженими можливостями. На жаль, дирекція реабілітаційного центру Тернопільського, вони, і батьки, вони не дуже до цього відкриті, бо їм здається, що це неймовірно. Це не так, і помаленьку потрібно людям це пояснювати і відкривати для них більше можливостей. Я сподіваюся, що з часом це вийде. Дівчина розповідає, з якими незручностями зустрічається у Тернополі. В першу чергу це бар'єри інфраструктури, дуже мало будівель обладнані пандусами, навіть поручнів багато будівель не мають. І для мене це дуже шокуюче, тому що таке, як поручні, потрібні навіть здоровій людині, аби не послизнутися в несприятливу погоду. Я, наприклад, навчаюсь в педагогічному університеті, немає ні також пандуси, дуже мало дає. 11-класниця Соломія Бучинська розповідає про подругу. З Вірою я знайома більше 2 років. Коли я її перший раз побачила, це просто світла людина. Вона настільки відкрита і позитивна. Вона як режисер, керівник, вона дуже хороша. Це найдобріший керівник, якого я знаю. Радянські люди не бідні, просто в країні тимчасові труднощі. Ну-ну. Давайте ще раз. Ви смієтеся, а ти реагуєш, наскільки на його анекдотське, яке на те, що нічого смішно. Коли я є режисером вистави, то ніхто і не знає, і не помічає про те, що там у мене якісь є проблеми зі здоров'ям. В першу чергу я режисер, сценарист, актор. А вже ті, хто знають мене близько, тільки їм відомо про те, що у мене там є якісь певні проблеми зі здоров'ям. Це ніколи не повинно виходити на перший план і визначати особистість. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний день людей з інвалідністю ініціювала Генеральна асамблея ООН 14 жовтня 1992 року. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!